Інформаційне агентство CBN, частиною якого є телеканал «Вітер», підписав меморандум з Донецьким державним університетом внутрішніх справ, який після початку широкомасштабного вторгнення Росії релокувався до Кропивницького. На факультетах вищого готують майбутніх юристів усіх напрямків, тож у рамках співробітництва навчальний заклад та медіа будуть проводити медіа-інформування жителів Кіровоградщини з правничих питань. Я дуже сподіваюся, що цей меморандум дозволить нам широко представляти юридичні інтереси, питання, пов'язані з взаємодією з правоохоронними органами і системою, тому що заклади вищої освіти подібні, так, вони є донорами для всієї правоохоронної системи.